перше правило кіномана – не пропускай жодної прем'єри. А перше правило крутого чувака – будь самовпевненим. 9-річний герой сімейної комедії «Як стати крутеликом» Франц надто схожий на дівчинку. Найменший в класі та не надто впевнений, він одного дня вирішує набратися брутальності у популярного відеоблогера і починає слідувати усім рекомендаціям. Його друзі зовсім не в захваті від нового Франца. Але на те вона і дружба, щоб підтримувати одне одного. Стрічка цілком підійде для перегляду усією родиною. Квитки вже у продажу.